На Львівщині заарештували майно Оксани Марченко вартістю понад 2 мільйони гривень. Дані від СБУ. Зараз детальніше. А я нагадаю, що Оксані Марченко не допоміг ні Бог, ні навіть Аллах. My name is Оксана Марченко and I am the wife of Viktor Medvedchuk, a Ukrainian opposition leader and member of Ukraine's parliament. Та що я кажу, ні навіть Зеленський, до якого вона зверталася, ні її кум Владимир Путін, ніхто не допомагає ні Марченко, ні Мертвечуку. Уважаємый Владимир Владимирович, я супруга оппозиционного украинского политика, народного депутата Украины Виктора Медведчука, обращаюсь к вам с просьбой о помощи в обмене моего мужа, незаконно задержанного киевскими властями по политическим мотивам. Отже, поїхали до новин. Ставте ваші вподобайки, підписуйтесь на канал Ростислав Продакшн і включайте дзвінок, щоб не пропускати нові сповіщення. Дружині Віктора Мертвечука належали 3 земельні ділянки загальною вартістю понад 2 мільйони гривень. На Львівщині заарештоване майно дружини екс-нардепа Віктора Медведчука Оксани Марченко. Наразі триває процедура передавання землі в управління держави. Про це повідомили на офіційному сайті Служби безпеки України. Марченко належали 3 земельні ділянки загальною вартістю понад 2 мільйони гривень, які незаконно опинилися у неї. За попередньою інформацією, 2009 року райдержадміністрація прийняла незаконне рішення безоплатно передати земельну ділянку із державної власності приватному підприємству. Однак не було зроблено жодних змін у книзі записів про державну реєстрацію державних актів на право власності. Згодом підприємці з метою заволодіти активами на законних підставах в лапках внесли завідомо недостовірні відомості в офіційні документи, розбили земельний наділ на 3 окремі ділянки та оформили їх як власність компанії. На захопленні таким чином землі, розташованій у туристично-привабливому районі Стрийщини, зловмисники розпочали будівництво об'єктів туристичної інфраструктури. У ході слідчо-оперативних дій встановлено, що кінцевим бенефіціаром вище згаданої компанії є Оксана Марченко, внесена до санкційних списків РНБО. Наразі Сколівський районний суд задовольнив ініційований СБУ позов щодо арешту цих об'єктів нерухомого майна. Триває процедура передавання заарештованих активів в управління Національному агентству з питань виявлення, розшуку та управління активами, одержаними від корупційних та інших злочинів. Заходи з викриття проводили співробітники управління СБУ у Львівській області за процесуального керівництва Стрийської окружної прокуратури. І нагадаю, що одна з кримінальних справ, які фігурує Медведчук або Мертвечук, вже перебуває на стадії судового розгляду. Все буде Україна, вони отримають по заслузі, те як продавали, те як зраджували країну, те як її розкрадали. Марченку і Мертвечуку буде своя кара, як на землі, так і потім на небі. Слава Україні! Виктор Медведчук дал своє согласие на його обмін і видачу на територію Російської Федерації в случае достижения російської і української сторонами соответствующих договоренностей. Многоуважаемый Владимир Владимирович, прошу вас о помощи. Вы прекрасно знаете о том, что судилище, устроенное над Виктором, не имеет ничего общего со здравым смыслом и является ярким примером неправовой расправы над неугодным политиком за его последовательную, принципиальную и открытую позицию. Я, Оксана Марченко, не верю в возможность справедливого суда в процессе с участием Виктора Медведчука. Понимаю, что могу попытаться спасти его, предложив обмен. По этой причине я обратилась к родственникам, сдавшихся в плен вооруженным силам России и ДНР, подданных Великобритании, Эйдена Эслина и Шона Пиннера, а также к премьер-министру Великобритании Борису Джонсону с просьбой инициировать обмен. Но важно и другое. Жизнь моего мужа так же дорога мне, как и жизнь тысяч узников СБУ, которые сейчас томятся в ее застенках. Людей забирают только за то, что они выражают свою позицию и говорят правду. Среди них много известных людей, таких как украинский писатель Ян Таксюра, историк Александр Каревин, братья Кононовичи, журналист Юрий Ткачев, бывший депутат Олег Новиков, депутат Мариупольского горсовета Владимир Клименко, политический эксперт Глеб Ляшенко и многие-многие другие. Я прошу вас приложить все возможные способы для освобождения этих людей. И, конечно, моего мужа. С надеждой и уважением, Оксана Марченко.